Дитинство – це безтурботна пора, коли про малюка дбають батьки, які навчають першим словам, крокам, дарують радісні миті життя та безцінні хвилини спілкування зі своїм чадом. І кожна дитина, приходячи в цей світ, інстинктивно потребує турботи найближчих її людей. Та, на жаль, не всім дітлахам доля дарує щасливі родини, які здатні забезпечити своїх нащадків матеріальними благами та охопити сповна виховним процесом. Такі малюки та підлітки в Україні на даний час занесені у нещодавно створену єдину інформаційно-аналітичну систему «Діти». Це полегшує і сконсолідовує роботу усіх служб у справах дітей нашої держави. Адже вона містить детальну інформацію про кожну дитину-сироту, дитину, що потрапила у складні життєві обставини. Основною метою створення та ведення банку даних є удосконалення системи статистичного обліку дітей, позбавлених батьківського піклування, спрощення процесу влаштування таких дітей і реалізації їх права на здоровий розвиток та сімейне виховання. Черкащина у напрямку апробації цієї програми знаходиться на лідируючих позиціях. Зараз вже проходить процес введення системи у промислове використання. Перевірка, проведена Департаментом з усиновлення та захисту прав дитини, засвідчила, що Смілянська міська служба у справах дітей, як і завжди, працює на відмінно. По області вони одні з перших налагодили роботу бази даних «Діти». Це було відзначено як позитивний приклад і на семінар на Раді. Мене це і здивувало, і я радію. Я прекрасно тепер розумію, що якщо ми обрали три області, а це вперше я поїхала на Житомирщину, потім була Київська область, і я бачу з кожним разом від області до області результат, те, що я бачу на місцях, набагато краще, ніж сподівалася, це означає, що і в інших областях, які на сьогоднішній день не зробили жодного акту промислової експлуатації, означає, що люди або не хочуть, або не можуть. Якщо не можуть, ми допоможемо, а якщо не хочуть, то, як кажуть, в армії є інші важелі примусу для того, щоб все-таки система працювала. Світлана В'ячеславівна також привітала всіх колег зі святом Днем захисту дітей. По тому всі працівники семінарної ради перейшли до плідної роботи в закритому режимі. Адже користуватися системою «Діти» можуть лише працівники служби у справах дітей. Цей банк даних має найкращу в Україні технічну систему захисту, засвідчену державними сертифікатами та ліцензіями. Олена Хомякова, Віталій Осьмачко, спеціально для агенції «Теленовин».